хочу вам зацитувати теж фразу Зеленського, щоб ви зрозуміли, що він не лише коли з дітьми говорить, говорить максимально зрозумілою мовою. Він коли з дорослими говорить, він говорить такою ж максимально зрозумілою мовою, якщо примітивну мову називати зрозумілою. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам, щоб вони забрали українських туристів з віддалених куточків світу. Як зробити, щоб уряд був стабільний? Ніяк. Я навіть не просто не можу говорити про мера Черкас. Я не знаю навіть, як говорити, коли міський голова має 19 кримінальних проваджень. Хто це? Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Його убрали. Це народ. Це право народу України. Будь ласка, обирайте бандитів, якщо хочете. Народ України мене обрав. І жалкувати чи не жалкувати може тільки народ України. Сонечко вийшло. Бог захищає нас з вами. У нас це не є бідністю. Все ж таки. Яку ми, до речі, збільшуємо. Це задача прем'єр-міністра. І буду думати. У мене є чим думати. Хто я такий? Я стратегія чи випадковість? До речі, нещодавно я дивився, хтось з політиків казав, у нас буде те, що в Італії, хтось сказав. Це поверхня людина. Якщо не витримають наші медики, буде те, що було в Італії. Всі це знають. Це поверхня людина. Я просто розумію, що от настало время зрелищ, да? Вот, не хліба, так зрелищ. Простіше кажучи, в країні срака. Повна. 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 Ну, це якщо простіше кажучи, то президент вже все сказав. І ви знаєте, ну от коли показують відео, а я одним оком дивлюся, що там говорить Зеленський, і він такий, я зараз дітям вам поясню так, щоб було зрозуміло, по-простому, так, щоб цікаво було, так я можу сказати, не треба було для цього запрошувати в масовку дітей. Володимир Зеленський, в принципі, завжди говорить, сонечко світить, це нам Бог помагає, хто я, де я вбив Ерику чи не вбив і так далі. Ну, Володимир, він правильно робить? Він правильно робить. Він працює. Він самого... на... Чому для своїх працює? Чому для своїх? Ми ж ще до того, як він започав все розповідати нам, привітати нас, ми сказали, що наше українське суспільство хворе. Так. Да. І він його лікує. І вони хворі, я маю на увазі, він вибрав звернутися до людей, до дитини в кожному з нас. Ну так, і він розмовляє з дітьми. Тому що ми дитяче суспільство. Ми суспільство дітей, да, абсолютно. Да, тому що ми діти, і ми дійсно, скажімо так, багато чого знаходиться у нас якось реально в глибокому дитинстві. Складається враження, що нам треба для того, щоб стати адекватними, для того, щоб нам подорослішати і стати вміняємими, нам треба відкотитися всім назад в наше дитинство і звідти відродитись. Тому я зараз на четвертій хвилині, я продовжую. Там ще 14. Ну, я витримаю.